Тут є забавка, звари собі скло, ігрушка віртуальна. Подивіться на цей скло і пробуйте говорити. Є таке скло, називається негативне вогно, і змінює відчинок залежить від світла. Не один використовується електромагніти, лазерах, ні один вогні чи лави. Якщо цей негативний будуть до скла, то так. Там, якщо, то він буде не змінювати відчинки в залежності від світла. Будете перші залі, покажете, як натискаєте кнопочки, не натискаєте, і будете бачити так. Далі наші зали – це роботи міжнародних симпозіумів. Кожні 3 роки в жовтні приїжджають до нього майстри з різних країн, проведучи свої роботи, але одну зроблю, то лишають і подарують другу. Слава Кубові з міжнародних симпозіумів. Симпозіум 33, показовано майстрам з 32 країн. Колекція робіт з близьких симпозіумів в цьому теж скрині з 89-2019, а по цьому музею – це робіт з міжнародних симпозіумів. Ми займемо два, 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 два,